розглядаємо складне моделювання, і сьогодні ми будемо використовувати лофт для того, щоб розробити рослинність. Я вам нагадаю, що лофт – це методика, яка дозволяє на підставі плоских січень формувати профіль за нашими траєкторіями. Ідея цього відео була з відомої школи Гріпінського взята. Отже, ми з вами будемо розробляти наступне. Перемикаємось до вигляду згори. Обов'язково нам потрібно це робити за плоским виглядом. Я буду використовувати багатокутник, але багатокутник з мінімальною кількістю сторін. Бачите, мінімальна кількість сторін – це в нас ось три сторони. Але мені потрібно, щоб я наприкінці отримував коло. Річ у тому, що у багатокутники є така властивість селюляр, якщо ви встановите прапорець, у нас буде створена округлена форма. Отже, ми це зробили. Далі я просто продублюю цю властивість, пробачте, цей багатокутник, та зміню його діаметр. Діаметр чи радіус, нам це не дуже важливо. Для нас це все однаково. А після цього я зроблю наступне. Я ці елементи розташую за цією траєкторією, рівномірно використовуючи Spacing Tool, нам відомий інструмент, який дозволяє кланувати об'єкти за траєкторією. Кількість об'єктів нехай буде 10, обираємо шлях, натискаємо і рівномірно отримуємо ось таку траєкторію. Примінили та закрили. Ось таким чином. Ще щось нам буде потрібно зробити. Нам з вами потрібно буде зменшити центральне коло. Ми його, мабуть, якось розташуємо ось таким чином. Так, це зайве. Я прибираю. Одне з цих кол ми перетворюємо до едитора. Пробачте, знов не влучив. Снайпер з мене поганий. Перетворюємо до editable spline, обираємо multi-attach та прихам'ячуємо всі елементи. Для того, щоб у нас це був єдиний контур. Це профіль нашої рослинки, яку ми будемо утворювати. Перемикаємось до перспективи. Нашу ось цю фігню ми продублюємо ось таким чином та зробимо наступні дії з цих елементів. Я перейду до ізоляції на вигляді згори для того, щоб мені нічого не заважало. Тут ми спробуємо зробити наступне. Переходимо до режиму сплайнів, обираємо всі сплайни, переходимо в інструмент масштабування окремих часток та відмасштабуємо трохи усе це. Ось таким чином, наприклад. Після того, як ми це ось таким чином відмасштабували, ми можемо трошечки зробити наступне. Посунути ці елементики для того, щоб утворити різну форму. А ці елементи ми будемо використовувати в якості стрижні нашої рослинності, або травинок, або ще чогось там. Ось, якось розповсюдили їх за цим колом. Після цього, можливо, та ще ж таке, можливо, буде попрацювати з наступною часткою. Виходимо з режиму ізоляції, дублюємо ще раз ось ці елементи, переходимо до режиму ізоляції,
переходимо до режиму згори і переходимо до режиму сплайні, виділяємо всі ці елементи і спробуємо ще усе це якось різноманітити. Ну, та трошки теж можемо це посунути. Так, стоп. Посунути, відокремити, якось там порух зрушити. Головне, щоб вони не пересікалися. Так, я виділю усі елементи та ще трошки зміню цей діаметр. Перейду до режиму, вийду з режиму ізоляції. Тут цю рослинність ми трохи, мабуть, таки ось якось так позрушуємо. Трошечки. Ну, мабуть, цього нам вистачить. Так, я зробив три січення. Взагалі цих січень повинна бути більша кількість, якщо ви бажаєте отримати, ну, скажімо так, результат більш цікавий. Я не буду цим зловживати. Далі нам необхідно зробити траєкторію для нашого січення. На фронтальній площині ми беремо лінію і, ну, нехай це буде пряма лінія. Ось. Скільки ми вивчаємо сьогодні? Продовжуємо вивчати інструментарій лофта. Ми з вами беремо Compound Object Loft та спробуємо зробити наступне. Обираємо форму, ставимо донизу. Так, чомусь F3 натискаємо, якщо у нас каркасний режим відображення. Ми з вами отримали ось таку формочку на, нехай там, нехай 6%. Цю формочку знизу теж прокреслимо. Далі на там нехай 30% ми ось до цієї форми ось тут трошки згортаємось, 30, там 35-37%, трошки прокреслимо ось тут цю формочку, а далі у нас буде, нехай на 50%, вже остання ось така форма. Ну і далі ми ще можемо, наприклад, щось з цим поробити. Наприклад, ну, ладно, 100% не будемо далі заганятись цим. Ось таким чином зробили. Що ми можемо з цим робити? Ми можемо регулювати форму ось цього дивного росточка, використовуючи наступне. Обираємо у режимі сплайнів ці елементи, і ви ці елементи можете плавно розташовувати там, де нам потрібно. Щось вище, щось нижче, те таке інше. Щось можливо зрушувати для того, щоб ви могли цю форму якось відтворювати взагалі-то. Ми не тільки ці елементи можемо зрушувати для того, щоб змінювати форми. Ви можете і ці елементи якось теж рухати, якось їх впорядковувати на задньому плані, там, передньому плані та таке. А крім того, що ми можемо змінювати форму за допомогою редагування самих профілів, ну, і тут теж для того, щоб вони були непропорційні, адже рослини
частіше за все не є пропорційним. Ми ще можемо використовувати наступне. Річ у тому, що у нас з вами є шлях. Бачите? Ця траєкторія. Цю траєкторію ми з вами теж можемо змінювати, надаючи відповідних, допустим, додамо опорні точки за допомогою команди Refine, а потім ці опорні точки ви ще можете змінювати. Збільшувати, зменшувати та рухати. Ну, дуже далеко це рухати буде складніше, тому що у нас виникає... Так, стоп. Так, щось я не бачу. Чогось воно не бажає в мене рухатись. Так, подивимось, яка у нас тип точки конус, а ми її на точку згладжування, мабуть, даже перетворимо для того, щоб можливо було, можливо, навіть усі точки ми перетворимо до згладжувальних і подивимось, як, о, більш плавно, не буде якихось угловатих елементів там використовувати. Ну, ви можете ось рухати за різними напрямами. Ну, це потрібно розробляти. Так, а чому? О, трошки це ось так спотворимо. Це перші варіанти, які ви можете розробляти. Далі, у нас з вами, я вам нагадаю, що існує можливість працювати у лофті, редагуючи геометрію за допомогою палітри деформації. Отже, ми обираємо, наприклад, масштабування. Надамо одразу кучу додаткових точок. Для того, щоб мати змогу якось там вільно все це пересувати. Беремо інструмент пересування і спробуємо цим інструментом порухатись для того, щоб більш цікаві форми у нас були можливі по створенню. Натиснемо F4 для того, щоб бачити, як це все виглядає. Ось тут ось такі якісь поверхні ми можемо розробляти потихеньку, не? Ось якісь такі поверхні. Та знизу ось якась така, наприклад, поверхня. Ці точки можливо ось так редагувати навіть. Ось щось на кшталт ось такого. Ми можемо з вами керуватись не тільки цими елементами масштабування, ми можемо також керуватись інструментарієм твісту, який дозволяє нам загорнути цей елемент. Додамо декілька точок, але я не пам'ятаю, які з них нам будуть потрібні. Ну, наприклад, ось таки. Спробуємо зрушити цей елемент. Так, спробуємо ось це прогорнути. Так, стоп, а чого в мене симетричність вимкнена? Ну, ладно, вимкнено так вимкнено. Так, спробуємо зрушити усі ці об'єкти ось таким чином, наприклад. Ну, бачите, що може відбуватись. Тут в мене трохи точок не вистачало. Спробуємо ще це порухати. Якщо ви будете бачити, ось бачите викривлення.
які, можливо, відтворювати для того, щоб надавати ці форми. У нас полігональна мережа, яка складає з прямокутників, тобто з того, що нам потрібно. І ми можемо ущільнити мережу за допомогою вкладинки Options, степи шейпів за горизонталлю та за вертикаллю. Можливо, це все ущільняти або робити навпаки меншу кількість геометрії. Ну, бачите, кількість полігонів тут доволі багато. Отже, це перший із кустів, який ми з вами тут відтворюємо. Наступний приклад нашого підземного якогось рослинного царства. Ми будемо використовувати дуже цікаві форми. Спочатку ми будемо розробляти це з плоских форм на підставі, нехай це буде зірочка. Ось така зірочка, яка містить, нехай 6 промінів. 6-промінна така зірочка. Я продублюю цю зірочку. Перші зірочки, ну, обидві ми потім перетворимо до Editable Spline, але спочатку ми їх відредагуємо. Яким чином? У нас буде скруглення. Скруглення. Ось таке скруглення. Скруглили ми з вами цю зірочку, далі перетворили її на Editable Spline, а перейшли до режиму редагування. Спробуємо зробити Reset Tangenti ось таким чином. Та виділивши ці елементи. Так, спробуємо трохи помасштабувати. Трохи це помасштабувати, да? Ага. Так, ці зірочки ми трошки подовжимо. Або навпаки, ці елементи трошки ось так розгубимо. Отже, ми скинули тангенти командою Reset Tangenti і трохи відмасштабували цей елемент. Кількість точок, які ми отримали, не бачу. 24. Ось. Так. Наступна зірочка. Ми її теж трошки відредагуємо, але інакшим якимось чином. Як ми це будемо робити? Спробуємо теж перетворити це до editable поля. А, пробачте, editable spline вже ж. А чому в мене завжди ці editable полі? Виділимо точки 12. У режимі тих самих ребер ми з вами поділимо навпіл ці ребра для того, щоб отримати кількість точок. Яка у нас кількість точок? Теж 24 точки. Тобто у нас однакова кількість точок повинна бути. А що ми з цим будемо робити? Спробуємо теж Reset Tangenti зробити.
Та спробувати. Мабуть, тут попрацювати над згладжуванням цих елементів для отримання якихось цікавих варіантів. Ну, нехай щось на кшталт ось такого буде, нам це не дуже важливо. І ми з вами ще один профіль зробимо із використанням багатокутника. Стоп. Багатокутника. Але кількість сторін у нас повинна бути однакова. 24, якщо я не помиляюсь, і прапорець скруглення у нас там повинен бути. Так, ще раз я, щоб не помилитись, перевірю. 24. Перевіримо 24. Розробили три варіанти ось таких елементів. Далі ми знов перейдемо до фронтальної зони, відтворимо з вами, створимо лінію знизу до гори. Я її, мабуть, трохи збільшу. Та ні. Мабуть, так вистачить. Зробимо цю лінію і далі спробуємо застосувати на неї параметр, команду loft. Для того, щоб відтворити наступний тип рослинності, ми скористаємось ось цими трьома формами. Спочатку ми беремо багатокутник GetShape, він повинен знизу розробитись. Так, щось тут дуже велика кількість цієї полігональної мережі було. Так, ось тільки, ось ця кількість, мабуть, нам буде достатньою. Нехай знизу там на 10% у нас буде ось щось на кшталт такого кола. А далі ми будемо чередувати наші профілі, ну нехай через 5% на 15%. Перший профіль 20%. Ми скористаємось колом, 35, наступний профіль, там 40, це у нас наступне коло, 45, наступний профіль, так, 50, це у нас коло, а вже ж, необхідно було б зменшити відсоток на 3-4 для того, щоб у нас з вами ця рослина була ущільнена цими елементами. Але для прискорення процесу моделювання я буду використовувати крок 5%. Трохи не дуже гарна форма може бути наприкінці. Так. Але ми отримуємо результат більш швидко. В даному випадку. Стоп. Ось ця форма. 80. Це у нас коло. 85, це у нас знов якийсь профіль, 90, знов коло, 95, знов профіль і 100%, знов коло. Отже, що ми можемо робити надалі? Отримавши таку геометрію з цими елементами, ми можемо редагувати форму, використовуючи, використовуючи ці елементи.
Так, перейдемо до режиму редагування точок. Беремо крайні точки. Та спробуємо їх посунути. Та роздвинути. Ось таким чином, наприклад, якимось. Це наш кактус. І у нас ще ось така зірочка існує, де ми можемо використовувати ось ці елементи для того, щоб посувати знов. Так, а чомусь ось така штукенція. Можемо трошки її прогорнути, наприклад. Трошки це посунути нижче. А та для того, щоб отримати гілочки, ми приберемо виділення ось ці точечки та верхні частки ще трошки витягнемо. Ось. Такий якийсь рослинний кактус ми з вами отримали. Ще ми що можемо робити? А вже ж ми з вами можемо використовувати, як завжди, масштабування. Надамо декілька точок та спробуємо промоделювати, зменшуючи масштаб верхніх часток потрошки. Так, нижня частка у нас дійсно буде велика, а інші частки будуть трохи. Ну, взагалі, ви можете, тут дуже приємно є такі можливості, завдяки котрим ви зможете цю форму в потрібних місцях, наприклад, зробити ось такі якісь утовщення. Ну, або навпаки, якісь інші прогалини. Ось таким чином ми це розробимо. Можливо, це посунути туди-сюди. Ось. Ну, форму дійсно можна дуже-дуже гарно прораховувати. Можливо, теж використовувати твіст для того, щоб трошки ця вся геометрія була якось прокручена тим чи інакшим методом. Головне не пересунати ту межу, де у нас буде саме пересічення геометрії. Ну і, як завжди, ми можемо регулювати саму форму, наприклад, довжина цього елементу. Наприклад, додамо командами Refine точки, за якими можемо це регулювати. Ми з вами дізналися, що ці точки краще за усе робити. Чого мене воно не обралося? Робити згладжуваними смус, для того, щоб, якщо ви забажаєте щось якось посунути, воно більш плавно у нас посовувалось. Ну, звучить якось дивно. Ну, ось, наприклад, така рослинка. Ми її загнули в одну сторону. Ось, бачите? Дуже складна органічна поверхня. І ми можемо наш огород і далі тут розсаджувати, продублювати ці
рослини, встановити їх у потрібне місця. Я тут цю геометрію трошки так прогорну на якийсь певний кут. Ось у нас є якісь певні зарослі. Цей об'єкт може необхідно, я не знаю, там, що з ними зробити. Зробити великим чи ще щось. Ну, тобто ось таке якесь рослинне середовище ми з вами отримали під час моделювання. Ущільнюйте сітку, додавайте турбосмус за потреби, або користуйтесь іншими варіантами для виготовлення цих гарних, цікавих елементів.